щойно наш Микола Олещук опублікував пост про те, якою була все ж таки ця ніч для наших повітряних сил. І от маємо статистику вражаючу. Всього ворог застосував понад 151 засіб повітряного нападу. Нашим повітряним силам вдалося знищити 92 повітряні цілі. Якщо говорити конкретніше, то вдалося знищити, наприклад, 35 з 40 крилатих ракет, 2 з 2 ракет Х-59. Не вдалося знищити ракети «Іскандер-М», їх було 12, також було 22 ракети С-300, С-400, очевидно, якраз ті, які били по Харкову, також не вдалося їх знищити. Не вдалося також знищити ракети Х-22 і 7 кинджалів летіло, які також, на жаль, досягли своїх цілей. Натомість, що стосується шахедів, всього їх росіяни запустили 63 цієї ночі, але нашим повітряним силам вдалося знищити аж 55 із них. Тож бачимо, що загалом 92 із 151 повітряної цілі вдалося знищити цієї ночі нашим повітряним силам. Наймасовніша ракетна атака за останній час, наймасовніша ракетна атака саме на енергетичну інфраструктуру України. І от зараз фактично без світла дуже багато міст українських залишається. А, наприклад, в Сумській ОВА повідомили про те, що тимчасово введені графіки аварійних відключень. Також в Дніпропетровській області відбуваються екстрені відключення за розпорядженням Укренерго. Крім того, в Полтавській області є така ж схожа ситуація, також введені графіки аварійних відключень. Окрім того, дуже складна ситуація залишається все ще в Харківській області. І в Харкові, зокрема, Олег Синігубов зазначив, що фактично місто повністю зараз без світла. Навіть лінії ДСНС не працюють, люди не можуть тут дзвонитися навіть на гарячі лінії, їм пропонують альтернативні номери телефонів. І також бачимо, що складна ситуація залишається в Кіровоградській області. Тут також застосовані аварійні відключення світла, графіки аварійних відключень світла. Тобто бачимо, що фактично наші енергетики, надзвичайники, усі служби зараз працюють для того, аби швидко відновити все, що можливо після цієї нічної атаки, тому що бачимо, що ворог застосував просто неймовірну кількість повітряних цілей. А нагадаю, було 151 засіб повітряного нападу і вдалося нам знищити 92 повітряні цілі цієї ночі. Ну і серед інших наслідків цих ракетних атак затримка потягів, поїздів Укрзалізниці. Дуже коротко скажемо, що Укрзалізниця, перевізник залізничний, повідомив про 14 поїздів, які затримувалися сьогодні зранку в зв'язку із атаками. Ну, очевидно, знеструмлено було якісь відрізки, скажімо так, нашої залізничної інфраструктури. Отже, різні бачимо потяги, їхні номери. Ви можете ознайомитися, якщо це для вас ситуація зараз важлива, скажімо так, на сайті Укрзалізниці з деталями. Це бачимо потяги із заходу на схід країни, Івано-Франківськ, Херсон, Ужгород, Харків, Львів. Всі ці міста, власне, зачепила ця атака. Тому от бачимо, і є затримка, бачимо, невелика загалом, прогнозована затримка до години часу, десь півгодини, але загалом 14 таких рейсів, маршрутів затримуються через цю ворожу атаку.